Привіт, народ! І сьогодні хочу з вами поговорити безпосередньо про 1000-й день війни. Ну, це краще, ніж про план стійкості, якщо чесно. Я вирішила, що я навіть не буду його чіпати. Пожалію свої нерви. Давайте подивимося на те, що ми досягли, здобули, так би мовити, і що ми, так би мовити, просунулися де потужно, своїми потужними ударами, своїми потужними речами, що ми зробили. Де ми зараз зупинилися і як вибиратися з цієї опи, так би мовити. Тож, у нас зараз, якщо чесно, ситуація близька до капітуляції. Росія у нас вже хоче безпосередньо загарбати Україну і поділити, відверто кажучи, на 3 частини. Одну частину Росія забирає вже зараз, а ви її забороніть. От народ, кому не подобається ця карта, ви просто забороніть Росії посягати на наші території. Ви її просто візьміть і скажіть, що нельзя. Притом не просто скажіть, не просто потужно відповідаєте, а конкретно їй пред'явіть. Розумієте, цим відрізняється реальна політика від пустопорожнього базікання, чесно. Тому що політики переважно діють, політики переважно мовчать. Наші політикани базікають як останній день, їх не заткнути, так би мовити, тільки толку з їхньої балаканини, якщо чесно, немає. Але саме наше пустопорожнє базікання, потужна потужність, велика переможенька, наш контрнаступ, так би мовити, і подальше просідання фронту привело до того, що так, ми на 1000-й день війни, ми безпосередньо в ситуації близької до капітуляції. І в нас немає висновків, що гірше. Ну, розумієте, одна справа, що висновки не робляться на полі бою, хоча це погано, це вкрай погано. Але оскільки я відповідаю більше за зміщення в сторону політики, то у нас на політичному полі, якщо чесно, така сама фігня. Ну, от що, а тут я з військовими можу поплакати. Тому що у нас немає висновків. У нас не модно робити висновки. У нас не модно чомусь тикати безпосередньо на те, що люди, росіяни, скоро зайдуть в Херсон. І мені цікаво, як ми будемо хайпувати на цю тему, що ми спочатку звільнили Херсон, а потім здали Херсон. Розумієте? У нас ця ситуація зараз близька як ніколи. І як буде пояснювати наш потужний лідер, що він, я знаю, що це не він, якщо чесно, але тим не менше, він так гарно пропіарився при звільненні Херсону, сказав, що це типу моє, да. Типу ніхто йому потім не пред'явить, ніхто нічого не засуне, да. Тим не менше, що буде, якщо Херсон зараз впаде? Вдруге під натиском росіян. Куди ми засунемо тих піарників і тих балаболів, мені цікаво. Тому що висновки нам просто необхідні. У нас фронт падає не в останню чергу, тому що ніхто не хоче напружувати свою голову. Ніхто. Це не модно. Ну так, дівчатка з манікюром, ну це ж не модно. У нас, правда, є хлопці з манікюром, ото біда. Ну, тому що дівчаткам завжди можна сказати, що вони дівчаткам. Але коли здорові дядьки, так би мовити, думають на рівні тупої блондинки, то що мені з вами, дівчатка, робити, я не знаю. Чесно. Тим не менше. У нас просідає фронт. Він просідає не тому, що такі погані солдати, а тому, що наша влада, по-перше, вона взяла на себе максимум ресурсів. Тобто Володимир Зеленський сконцентрував владу в своїх руках по максимуму. Він
мало того, що сам собі продовжує політичну легітимність, він не розуміє, що якщо один папір мільйон разів проксерокопіювати, то у нього буде такий собі вигляд. От так само і в його легітимності. Кожен раз такий собі вигляд, коли він кожного разу сам собі продовжує повноваження. Красотуля він моя. Типу, взагалі ніхто не розуміється, що і відбувається, да? Я вже мовчу про те, що якщо ти вже, красота моя, граєш за принципами закону про воєнний стан, хоча нам треба ставати в стан війни, ну це я йому як юристу пояснюю, і хто не знає, то стан війни і воєнний стан – це два різні тапка. І коли ми розуміємо, що війна буде затягнута по саме ніт, ну тому що висновків ніхто не зробить, зрозуміло, то нам потрібен стан війни конкретний. Для цього нам треба вийти з воєнного стану, пройти всі вибори. Хочемо, не хочемо, всі ми сходили там на манікюр, не всі сходили, це не грає ролі, чесно. Там вже буде гра, хто не сховався, я не винна. Але, тим не менш, збирається новий парламент, приходить новий президент, і ми проголошуємо стан війни з Росією. Тому що, знову ж таки, не в останню чергу ця вся історія з ТЦК, вона ж чому існує? Тому що у нас воєнний стан, а не стан війни. Ну, тобто Володимир Зеленський так двома руцями вхопився за трон, типу ніхто цього не помічає, да? Що він пожертвував безпосередньо людьми і тим, як буде проведена мобілізація. Батько він наш нації. Да, лайка там десь внизу. Розумієте, в чому фокус? Тому що стан війни, він короткочасний. Він триває не більше 3 місяців. Жоден ідіот його не поширює на декілька років. Це нонсенс. Це правовий нонсенс, розумієте? Окрім того всього, якщо ми вже апелюємо законом про воєнний стан, то взагалі-то Володимир Зеленський має, відповідно до того самого закону про воєнний стан, кожні 3 місяці пояснювати парламенту, а чого він продовжує воєнний стан. Відкрийте закон. Можете мені не вірити, просто відкрийте закон і почитайте. Тому що воєнний стан, він у нас погоджується парламентом. Президент звітує, президент відповідає на питання парламенту. Ніхто оцю совітську владу, так би мовити, не просуває. Оце що за цирк на дроті з цими оплесками в парламенті на 3-й рік війни? За що? Просто хочеться спитати у парламентарів, ви чого йому аплодуєте? Що він такого зробив, цікаво? Коли я можу зараз довго перераховувати, що він не зробив. За що там ті оплески? У нас уже УРСР, я щось пропустила, напевне, да? Ну, тому що у нас за всіма регаліями у нас явно УРСР. Правда, у нас трішки, знову ж таки, правова колізія, тому що генеральний секретар у нас, якщо чесно, Андрій Єрмак. А Володимир Зеленський у нас тупо декорація, яка навіть не врубається, в яку гру вона вскочила. Але, знову ж таки, це ще далеко не все. Розібралися з тим, що ми знаходимося не в тій навіть правовій позиції, яка нам потрібна. Кажу вам як історик, заходячи на поле юристів, тому що наші юристи мають говорити і про це в тому числі. Ну як, захищати права та свободи громадян – це добре, деяким юристам і за це треба кланятися в ноги. Але є ще буквально правова позиція країни. Вона у нас не так стоїть, як у всіх нормальних людей. Але і немає нормальних людей серед юристів, точніше є, але одиниці. Розумієте, в чому фокус?
Тобто ми з одного боку, ми декламуємо себе як правова держава. Коли нам приспічить, то у нас ідуть лозунги, а ми ж правова держава, ми ж демократична держава. Я про це поговорю на наступному відео. Тим не менше, ми навішуємо на вентилятор цю всю фігню, тому що це фігня. Воно не відповідає дійсності, якщо чесно. Тому що Україна не правова держава. В нашій країні можна звинуватити будь-кого. І вас буде судити суддя без мозку і совісті. І припише їм все, що там йому потрібно. Це не правова держава. Це у нас розвинене середньовіччя в кращому випадку. Тим не менше. Що робити нашим людям на фронті? Ви мені поясніть. Тобто фронт сипеться не в останню чергу через те, що наша влада взагалі не розуміє, що їй робити. Але ситуація на фронті, бракує людей. Уже катастрофічно, як я розумію, бракує людей. Уже бракує людей навіть тих, ким плюс-мінус перебивалися. Немає зброї. Влада не чухається з приводу того, щоб дати фронту зброю. Взагалі не чухається. 3-й рік, зате в нас оплески. Незрозуміло з якого приводу. Тим не менше. Росія тисне. Це зрозуміло. Росія ворог. Що ви з них хочете? Росія ворог, Росія буде тиснути. Да, і гра буде серйозна, навіть не сумнівайтеся. Мало того, що це політика, так це ще війна. Тобто очікувати від Росії те, що Росія зупиниться там, де ми її ще не зупинили, там, де плюс-мінус її колись може зупинити Трамп, це також, знаєте, велика байка. Ми підігруємо Росії. Притому ми підігруємо Росії на вищих ешелонах влади, що гірше. І ми оцим дівицям на виданні в вищих ешелонах влади ми ще не можемо нічого зробити. Тому що у нас же ж воєнний стан, даруйте, не стан війни. У нас воєнний стан. Знову ж таки, правова колізія, на яку чхати хотіли юристи, да? Потім будете мені казати, а той юрист. З тих юристів, котрих мені пропонував український Ютуб, розумієте? Вони не юристи, не треба. Я як історик, я апелюю історичними подіями. Ці люди, як юристи, вони нікчемні юристи, треба розуміти. І самий головний юрист у нас Володимир Зеленський. Повний нуль на палочці. Він президент, він має апелювати законами, а не крутити так, як йому подобається. Значить, він не юрист. Тим не менш. За рахунок того, що в нас сиплеться фронт, як я говорила вище, як я починала з цього ролику, що Росія буде вимагати від нас поступок. І у нас не буде маневру не прийняти ці поступки. Тому що у нас частина українського Ютубу хоче миру. Ой, щоб я зараз не лаялась, бо я зараз скажу. Потім буду слухати. Тим не менше. Мир зараз це дуже погана ідея. Чесно. Запишіть мене в яструби. Я чесно і так зізнаюся, що я яструб. Але справа в тому, що я, до речі, можу і в дипломатичному колі, так би мовити, посприяти, але всі мої дипломатичні здібності зараз не знають, куди дівати очі. Тому що жодна дипломатія зараз нам не допоможе. Ми буквально не в тій позиції. Я навіть людина, яка, в принципі, за те, щоб говорити з ворогом. Але говорити з ворогом з принципу сили, з домінуючої позиції, або принаймні на рівні паритету.
коли вас ворог прищемляє до землі, яка може бути к бісу дипломатія, ви мені поясніть? Ну, хоч би дипломатія. Путін може вам сказати, ну так, він може погодитися на мир. Але це буде мир на його умовах. І знову ж таки, жоден дипломат не вирулить, щоб це був мир трішки на наших умовах. Нас може врятувати Трамп. Але для цього нам треба перестати підсирати Трампу в політичному полі. Даруйте за прямоту. Бо ми можемо вкусити руку, яка нас кормить. Це також наша улюблена історія. Нам це не допоможе. Тобто, єдиний, хто може трішки нам допомогти, не сильно, це Трамп. Тобто, я б не возвеличувала сильно його потуги. Я чудово розумію, що у нього як мінімум свої проблеми в Штатах. Але, тим не менше, трішки нам допомогти в цій ситуації може Трамп. А для того, щоб нам Трамп допомагав, ми маємо стати демократичною країною. Не на словах, а на ділі. Ми маємо показати Америці та американцям, що Україна демократична країна, а значить Україні як повітря потрібна демократична процедура, маю на увазі вибори. Подобається це комусь, не подобається, на часі, не на часі. Хочете підтримку Америки, проведіть мені хоч одну демократичну процедуру. Не базікайте про демократичну процедуру, а саме проведіть. Розумієте, в чому фокус? І це, так би мовити, буде тільки перший крок. Тому що ми сильно загралися в УРСР, а чомусь прилітає Америці. Чого б це раптом науці невідомо. Тим не менше, і це тільки обстановка зараз. Це що ви не казали, що ми здобули на 1000-й день війни. Ми здобули зараз поразку, фактично. Буде добре, якщо не розгромно. Оце наш здобуток на 1000-й день війни. Тепер давайте поговоримо про те, як ми дійшли до такого життя. Знову ж таки, ми обрали не того президента, якщо чесно. Тобто для мене це взагалі повний абзац, який гарний Володимир Олександрович. Його щастя, що до великого вторгнення я працювала, я взагалі очей не піднімала. Тому не сильно буду говорити про те, що я і так мало знаю. Я навіть не гуглила. Давайте звернемося безпосередньо за тим, за чим я слідкувала. А я слідкувала за тим, що у нас безпосередньо Путін задовго до війни, якщо чесно, концентрував війська біля нашого кордону. Це було задовго до війни, про це всі говорили, давайте ще я розкажу. Тобто це було очевидно, що буде напад. Очевидно всім, хто дружить з політикою, з головою. Володимиру Олександровичу це було неочевидно. І розумієте, на початку війни я якраз мусолила тему фашизму. Тобто, якщо цікаво, звідки пішла оця вся мусольна тема про фашизм, це якраз я. Це якраз я закидувала росіянам чудову тему, а доведіть, що ви не фашисти. Розумієте, в чому фокус? У мене там була своя дискусія, я про це пізніше розкажу після війни. Тим не менше, США якраз були в стані такому. США думали, це було видно по їхнім журналістам. Блогери зі США їздили до російських блогерів, вони там говорили. Знову ж таки, після війни накину пару відео, бо там є декілька просто цікавих діалогів, але зараз не про це. Справа в тому, що США коливалися. Це вже добре. Тобто, протягом чималого пласту української історії західний світ на нас закривав очі або дивився крізь пальці. Тобто, як би ми не казали погано про США, про Європу, що їхня допомога така-сяка непевна,
Знову ж таки, якщо порівнювати з тією історією, що у нас за спиною, то допомога США та Європи ще навіть дуже сильно певна. Народ, нас підтримують на 3-й рік війни. США та Європа. Це попри те, що ми продули всюди, де тільки могли. Якщо чесно. От саме як політики. Знову ж таки, я блогер каналу, який завжди робить зміщення, точніше, в сторону політики, тому військові не ображайтеся. Вас це стосується сильно непрямо, опосередковано і взагалі можете побути тут глядачами. Тобто не про вас зараз, а про наших гавриків. Справа в тому, що США були плюс-мінус, я ж кажу, вони коливалися. Вони, якщо чесно, і зараз коливаються на 3-й рік війни. Але це треба дякувати Володимиру Олександровичу і кланятися йому в ноги. Тому що Україна була в позиції, що вона, по-перше, жертва, по-друге, вона демократична жертва. Це вкрай важливо, що Україна – це демократія і демократична країна. Але проблема в тому, що скільки б разів я це не проговорювала, якщо наші політики не почнуть займатися практичними діями, які б давали б західному світу, що Україна – демократія, то мої слова – це буде глас вопіющого у пустині. Знаєте? Даруйте за русизм. У нас от саме така ситуація. І саме тому, що я, знову ж таки, в дискусії там довго розповідати, застосувала зоряні війни, тобто я, яка пишу сюжети, не знаю, думаю, ви бачите рекламку там однієї моєї книжки «Князівство Романа», колись ще почитайте. Книжка пишеться, вона зараз далеко не повна, але тим не менше. Я створюю сюжети. І мені подобаються зоряні війни. Тобто мені подобається і історія, і фантастика, і політика. Словом, я різностороння людина. І все, що я зробила, це, так би мовити, перенесла сюжет зоряних воїн на українсько-російські відносини перед війною. Це все бачили Штати. Тому я завжди чітко знаю, що США чітко моніторить все інформаційне поле. Навіть те інформаційне поле, яке не створює субтитрів на Ютубі. Тому що в мене був такий період. Мене чудово бачили США. Навіть при таких розкладах. Тому США загалом-то вони будуть нашими союзниками і могли б стати куди більшими нашими союзниками, якщо ми були б демократією. Тому що зараз історія з повстанцями, із зоряних воїн, із джедаями, яких я люблю, вона, даруйте, вже не прокатить. Ну як, Володимир Зеленський натворив. Натворив таких ділов. Поставивши Конституцію на паузу, хто йому дозволяв? Це антиконституційна міра, це раз. Узурпував владу, це два. Тобто він сам собі продовжує воєнний стан. Я про це казала, яка він красота. Так справи не робляться. На дворі 21 століття. Фінти бачать всі, щоб він розумів. Всі від слова зовсім всі. Всі, хто хоч трішки розбирається в політиці, вони всі бачать його дешеві фінти. Президент не може сам собі малювати продовження повноважень. Це що за шиза така у нас? Але ця шиза у нас святая святих в українському Ютубі. Це протиправна дія. І де наші юристи, щоб я зараз не лаялась? От де наші юристи, які б сказали, пане президенте, перестаньте займатися протиправною діяльністю і антиконституційною діяльністю? Перестаньте, ви ганьбите себе і свою країну. Але це, знову ж таки, це вершина айсберга. Тобто ми поставили безпосередньо на п'єдестал людину, яка ні чорта не розуміє в політиці, зате добре знає, як узурпувати владу.
і не брати за це відповідальності. Де логіка в цій задачі, я не знаю, тому що якщо ти, чувак, узурпував владу і перетягнув на себе абсолютно все, то саме ти і будеш за все відповідати. Коли ти знімеш свою корону і з трусячими руками відійдеш від трону, там тобі і смерть, чувак. Там тобі просто смерть. Розмажуть по стінці дрібним таким, ну не шрифтом, слоєм розмажуть. Там буде вкрай жорсткою. Володимир Зеленський своєю шкуркою це чудово розуміє. Тому нехай навіть не потякає багато. Тим не менш, його некомпетентність привела до того, що він поставив на ключові державні посади і далі по градації людей, які, звісно, глупші за нього. Ну, звісно, якщо ви думаєте, що він поставить людей розумніших за нього, то це не та задача. Ну, тобто, він поставив безпосередньо Залужного. Оце був правильний крок. Нормальний. Але що? Залужний сильно вболівав за армію, плюс у Залужного є стратегічне мислення. Ну, тобто, я не знаю його там плюсів і мінусів безпосередньо на полі бою. Але те, що я бачила зі свого боку як глядач, як спостерігач, то стратегічне мислення Залужний має. І певний здоровий глузд у веденні воєнних дій Залужний має. Що зробив Володимир Зеленський з Залужним? Нагадайте. Він, мало того, що натравив на Залужного всіх підряд, включаючи Мар'яну Безуглу, він його позбав посади. Те, що далі він зробив з Валерія Залужного посла, це окрема історія, там сильно з точки зору політики це просто абзац. Ну як, ну так робити не можна, якщо чесно. Це повний волюнтаризм, якщо ми вже перейшли на радянську термінологію. Це взагалі це повний абзац, чесно. Мало того, що послами мають бути люди, які розуміються на дипломатичній діяльності. Не пустопорожні базійки. Базікам велике вітання, багато чесати язиком. Це не значить, що з вас буде хороший дипломат. Тому що хороший дипломат, як правило, мовчить собі в тряпочку. Він працює вухами, а не язиком. Не плутайте, будь ласка. Тим не менше. Ну, тобто він призначив на посольську посаду людину, яка до цього, відверто кажучи, не готова. Але треба сказати, в політичній діяльності Володимира Зеленського це далеко не остання людина, яка була не готова до посольської діяльності. І не зупинило це ні дня, ні разу найвеличнішого нашого лідера сучасності. Суспільство трішки пообурювалося і все. І це також одна із проблем наших, що немає людини, яка б дала в табло нашому любому Володимиру Олександровичу. Ну немає. А по-іншому до нього не дійде. Розумієте? Він настільки тупий, що він розуміє тільки грубу силу. Або принаймні такі цікаві трьохетажні слова, що він зрозуміє, що якщо він рипнеться, мокре місце від нього залишиться. І він має це знати, усвідомлювати, що саме так і буде, що йому прилетить. А далі у нас, знову ж таки, з горем пополам Європа та США нас підтримували. Володимир Зеленський, як я казала, відмовився від ленд-лізу. Йому пропонував Байден, як не дивно. Далі, звісно, включився Трамп, чи, можливо, вони там разом. Не настільки важливо. Я знаю, що Байден йому пропонував, будучи президентом США, він йому пропонував ленд-ліз. Володимир Зеленський відмовився. Ну, тому що це, так би мовити, в кредит, грубо кажучи. І весь наш український ютуб з цим погодився. Сказав, да, ну це ж кредит, да.
А я бачу, ви, чуваки, розумієте історію, да? Напевно, як і юриспруденція, так відчуваю. Це просто абзац, чесно. І в такому абзаці ми вже 3-й рік воюємо з ворогом, який нас переважає і з сильністю. І зараз завдяки тому, що ми промахали, так би мовити, вікна, які б нас би дозволяли створити повноцінний контрнаступ, ну якщо б наша влада підтримувала військо, заключила договор по ленд-лізу, щоб США повноцінно запустили свою оборонну промисловість, тому що зараз ми живемо з подачок з Європи та США. Ви думаєте, вони нам довго будуть постачати щось безкоштовно? Ви розумієте, це вже диво, що навіть на 3-й рік війни Європа і США щось там думають, як нам допомогти. Знову ж таки, порівняно з історичним періодом, який цьому передував, це прям велика переможенька. Розумієте, це прям машалла. Розумієте? Але ми цього не цінуємо. Ми кажемо, що якось мало нам допомагають США і Європа. Ну так вони вам безкоштовно допомагають. А платно хто буде, так би мовити, нам допомагати? Ви розумієте, що ми вичерпали свій безкоштовний ліміт? Ми настільки вичерпали, що він там весь в дірках уже. Якщо чесно. І він тримається на ентузіазмі окремих політиків, які кров'ю і потом все ж таки працюють в інтересах України, але і цього нам замало, тому що мало лі ці політики будуть мати свою думку, від'ємну від нашої, не дай Бог, бо ми ж цього не переживемо, звісно. І ми тоді йому всипемо, потім ми втратимо союзника, тому що це наша недалекоглядна політика, наша все. І так ми підходимо безпосередньо до того, з чого я почала це відео. З того, що всі наші дії протягом 1000 днів війни нас призвели до того, що ми здаємо територію ворогу, здаємо інтереси країни, ми нівелювали себе як демократію, як правову державу, плюс-мінус. Ми нівелювали навіть себе як країну, які принаймні є якісь державні інституції. Знову ж таки, поясніть, за що оплеску Володимиру Зеленському, даруйте, я вже заговорилася. За що йому оплески? За те, що він нівелював всі інтереси країни? От де логіка в цій задачі? Ви мені просто поясніть. Де ця логіка? І, як вінець на тортику, у нас жодних висновків. Жодних. Повний нуль. У нас досі слова не скажи деяким людям. Хоча маю віддати належне, що ця тенденція, слава тобі, Боже, йде вниз. Тобто, у нас все ж таки поступово в людях починає прокидатися, що більше, ніж одна думка, це також загалом-то непогано. Що якщо думок там 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, там 60, 70 і так далі, то це не порушить нашу інформаційну цілісність. Ура, товариші! Да. Принаймні це ми закріпили. Тепер треба закріпити ту чудову думку, що політична критика і взагалі-то критика не має під собою нічого поганого. Щоб не сказати, несе тільки хороше. Тому що саме критик може зробити хоч якісь висновки. Я розумію, що не всі можуть зробити висновки, але ті люди, які роблять висновки з політичної ситуації, з військової ситуації та з будь-якої ситуації, вони мають бути почутими, тому що вони такі зарази, не тому, що вони такі зарази, а тому, що вони вболівають за своїх воїнів, за свою країну, за те, як країна буде розвиватися політично, стратегічно, які наші інтереси, де вони знаходяться. Ці люди вболівають за країну, тому вони і критикують. А ті, які лащаться солодким медом, скоріше за все, вони підігрують ворогу
часто несвідомо. Тобто я не вірю, що всі там люди прям свідомо працюють на ворога. Ні. У нас куди поширеніші корисні ідіоти. От корисних ідіотів варто перестати слухати. Їх варто розрізняти. Через це не вірте мені, не вірте нікому, але задавайте питання. Перевіряйте інформацію, будь ласка. Не просто слухайте ля-ля тополя, перевіряйте інформацію. У нас є Google, буквально. Тому що часом те, що написано в Гуглі, знаєте, куди правдоподібніше, ніж те, що сказано на українському Ютубі. Довіряйте хоч би Гуглу. Але Google відповість вам на правильно поставлене питання. Принаймні на правильно поставлені ключові слова. І це також важливо. Ну, тобто вмійте шукати інформацію, вмійте аналізувати інформацію. Це зараз краще, що зможуть зробити наші громадяни. Бо якщо ми не зробимо висновків, ми і далі будемо мати цей кошмар без кінця. А не хотілося б. Хотілося б, щоб наші воїни боролися в максимально прийнятних умовах. Наша держава нічого не зробила з цього всього, зате вона хоче дифірамбів. Чому, знову ж таки, науці невідомо. Наша держава облишила солдат. Це погано, і це ще аукнеться. І не раз, і не два. Але добре, народ, на цьому не все. Підтримуйте мене, підтримуйте мій ютуб канал, підтримуйте ЗСУ обов'язково. Люблю, цілую, бувайте, па-па!